Це дільниця у 8-й школі Сватового. 10-та ранку. Спостерігач, якому належить відеокамера, дає пояснення правоохоронцям. Коментувати журналістам відмовляється. Натомість, як все було, розповідає інший спостерігач. Олександр зняв інцидент на телефон. Це не моя камера. А чия камера? Не моя камера. А чия камера? Вы у меня спрашиваете. Один из кандидатов ударил камеру, после чего вырвал со штатива, ну, и вышел с участка. Данное правонарушение было зафиксировано на видеокамеру, приехала полиция. На данный момент остается только штатив, камеру кандидат винес і унес з собою. Інформацію підтвердила й речниця поліції Луганщини Тетяна Кириленко. Наразі проводяться необхідні заходи, даний факт зареєстрований. За результатами першочергових дій буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства. А це одна із найбільших дільниць у Сватовому. Тут має проголосувати близько 1500 містян. На вході всім вимірюють температуру. Установлені десь средства на вході, які проводяться, відбиті лінії безпеки до стола і обладнана спеціальна кабінка для голосування людей, яких є підозра на COVID-19. За першу годину, за даними спостерігачів, проголосувало близько 5% виборців. Це переважно люди похилого віку. Складно, тому що дуже багато партій, дуже багато кандидатів. Ну, ретельно придивлялася до кожного того, що хочеться хоч якихось змін. Біля дільниці волонтерка проводить президентське опитування. Підходять майже всі, хто проголосував. За словами секретарки районної територіальної виборчої комісії Наталії Павленко, до складу ТВК входить 106 виборчих дільниць. Не виключено, що перші наші територіальні, сільські та селищні, мабуть, привезуть вночі, тому що у них підпорядковані всього-навсього по 8 дільниць. На руки виборці у Сватовому отримують по 3 бюлетені, обирають міського голову, депутатів районної та міської ради. Наталя Нагорна, Юлія Щербак. Новини на Суспільному.